Київських олімпіадах та предметних конкурсах і проектах галузі освіти цінними подарунками нагороджується Цапенко Ірина, Запорожець Олександр. Thank you.
mine. Whatever step in, will it save us from our sin, will it? Cause this house of mine stands strong. That's the price you pay. Ладно,
смотрим, да, смотрим. Второй пальчик. Сгинай пальчик. Дави, сильно, еще сильнее. Еще сильнее. Ну, иди сюда. Леся! Возьми Лену. Печеру, який буде тягнути сюди три запорожці. 14 років ми бачимо у нашої програми. Ми працюємо з 13 до 16. Голосування також відбувається з 13 до 16. А намороження всіх учасників трудового спису відбудеться на головній сцені міста Долини Троян о 19. Thank you.
508, також бестселери модельного ряду кросовер 3008, економічний седан і Peugeot 301. А у нас їде наступна тачка, друзі! Вау! Давайте зустрічати команду чистоти! Це команда комунального підприємства «Черкаська служба чистоти» і дуже приємно, що вони підтримали ідею крутого спуску. Давайте їм гучно поаплодуємо, друзі! Вони сьогодні продемонструють то, як можна проїхати цей спуск просто заднім ходом на великій швидкості. І вони переконують в тому, що кожен зможе це зробити, всі, хто пройшов ці курси. Да. Пуск. Пуск.